середу на площі Нахімова відбулося легкоатлетичне спортивне свято до Дня справжніх чоловіків. Цього разу стартувало аж два забіги в центрі міста. Подробиці далі. Легку атлетику не дарма називають королевою спорту. Вона об'єднує усі вікові категорії чоловіків та жінок, збирає величезну кількість учасників на подібних спортивних святах не тільки професіоналів, а й шанувальників і аматорів цього виду спорту та активного відпочинку. Ми надіємося, що подобні мероприятия стануть традицією для міста Севастополя. І, учитывая то, що активно підтримала дане мероприятие і Федерація легкої атлетики міста Севастополя, то ми совместно плануємо далі проводити подобні пробіги. В забігах, що відбулися 22 лютого, взяли участь майже 600 легкоатлетів, в тому числі і військові моряки обох флотів. У першому старті довжиною 3,8 кілометри центральним кільцем міста за маршрутом площа Нахімова, площа Тюшакова та фініш знову на Нахімова серед жінок першою фінішувала Ілона Барванова, прапорщик Військово-морських сил України. Серед чоловіків – Ілля Кузьмич, представник Чорноморського флоту Російської Федерації. Очень довольна, что меня пригласили на такие соревнования, и что меня очень порадовало, что давно не было такого количества людей. И самое что интересно, что ребята очень хорошо подготовленные, закончили все дистанцию, все стремились. Много было участников, помимо служивых, принимали участие и просто люди, простые люди, которые решили поддержать нас, военнослужащих, и, думаю, этим поздравили всех с Днем защитника Отечества. Перше місце серед військових моряків Військово-морських сил України посів курсант 5-го курсу Академії ВМС імені Нахімова Володимир Єфімов. Заняття спортом вони зміцнюють наше фізичне здоров'я, вони стимулюють людей до якихось нових звершень, вони їм допомагають не тільки в військовій службі, а й взагалі в житті, оскільки людина вчиться перемагати. Вчиться добиватися свого і йти до поставленої мети. Так що заняття спортом вони сприяють не тільки фізичному розвитку, а взагалі комплексному розвитку людини. Як сказав якийсь грецький філософ, в здоровому тілі здоровий дух. Тому давайте мати не тільки мати здорове тіло, та й здоровий дух. Займайтеся спортом, байдуже яким, але головне, щоб це було задоволення і сприяло розвитку нашої батьківщини. Так званому ВІП-забігу взяли участь перші особи Севастополя, представники керівництва міста, командування двох флотів, місцеві політики та бізнесмени. Трасу довжиною в кілометр проспектом Нахімова до площі Лазарева та в зворотньому напрямку вони подолали з легкістю. Мені дуже приємно, що військовослужбовці військово-морських сил дуже добре налаштовані, дуже активну участь прийняли в даному курсі. Я скажу, що ми показали, що ми готові фізично, психологічно і, саме головне, ми за здоровий образ життя. Завершилося спортивне свято нагородженням переможців 5 груп учасників і фотографуванням на згадку про захід, що об'єднав професіоналів і аматорів легкої атлетики під гаслом «Мир через спорт».